привіт! Це програма «За ефір», творчість, яка надихає. Мене звати Гліб, і наш гість сьогодні – Олег Шеремета. Поїхали! Доктор медичних наук, він, як ніхто, розуміє, як музика впливає на серце людини. Тому часом використовує свою творчість у терапевтичних цілях. А ще займає активну громадську позицію. Очолює обласний реформаційний рух у Івано-Франківську. І намагається всіляко послужити рідному Прикарпаттю. Твоя
5-6 років я почав, знайшов вдома, що в тата є акордеон. Така штука стояла велика. А потім я ще, коли пішов вже в школу, я побачив цей акордеон, як вчитель в школі на ньому грав. Я такий був захоплений, я прийшов, кажу, розказував батькам, як я бачив це. І тато взяв і зіграв мені на акордеоні, до цього він ніколи не грав. Я такий, вау, ти вмієш грати, тату, навчи мене. І вони, я тоді пішов в музичну школу, я так цим горів. Практично вже бувши в першому класі музичної школи, я виконував твори, які виконували діти, які випускалися, п'ятий клас. З того часу я полюбив музику, але до акордеону в мене цей запал дуже швидко прийшов. На четвертому році я вже акордеону не хотів, я вже хотів гітару. Творчі періоди мого життя діляться на таких два періоди. Перший – це до університету, як я пішов в науку, другий – після університету. Цей диск ми випустили, так скажімо, під брендом гурту «Вибирай сьогодні». Ми записали його у 2010 році. Після того мені важче стало з часом, але я писав пісні. Кожна пісня, вона має свою особливу історію. «Ти за тобою» – це така пісня, яка написав її після того, як я звільнився з університетської роботи. Весь час проводився в лабораторії, я писав кандидатську роботу. Я дуже багато часу просто працював. Свого часу я пішов з медуніверситету, це для мене було як нове дихання. Розкрилися крила, ти за тобою, щодня мене поведи, дорогу мою Господь мені покажи. Тобто я потребую далі ведення Божого і мені це подобається, коли Бог мене веде в житті. Світ відкритим є, і направляєш ти сам життя своє. Перед тобою 100 доріг, яку ж ти вибереш із них. І серед болю й пустоти так важко шлях один знайти. Тільки Ісус є праведний шлях, можеш з ним йти, а можеш жити в гріхах. Лише Він один спасіння дає, вічне життя лиш має той, хто ним йде. Тільки Ісус – дорога життя. Перед тобою стіна твого гріха, закритим був той шлях один, де є життя. Я все одно тобі скажу, Бог зруйнував твою стіну. Він сам буде тебе нести. Тільки Ісус є праведний шлях, можеш ним йти, а можеш жити в гріхах. Лише Він один спасіння дає, вічне життя лиш має той, хто ним йде. Все в твоїх руках, лиш не відпусти, мрію свою ти до небес донеси. Свій шанс не втрачай, а міцно тримай, віддати життя своє Христу поспішай. Можеш з ним йти, а можеш жити в гріхах. Лише Він один спасіння дає, вічне життя лиш має той, хто ним йде. Все в твоїх руках, лиш не відпусти, а мрію свою ти до небес донеси. Свій
свій шанс не втрачай, а міцно тримай, віддати життя своє Христу поспішай. Тільки Ісус, тільки Ісус, дорога життя. Життя. Коли моя бабуся хотіла відвідати свою маму, вона виділяла на це 3 дні. Один день ішов, щоб добратися туди на возі, запряженому коням. Ще один, аби розповісти і послухати останні новини, і 3-й день на дорогу назад. Коли моя мама їздила до своєї мами, то їй потрібно було 2 дні. Вона добиралася автобусом, і якщо їй щастило з пересадками, приїжджала того ж дня під вечір. Мені, щоб провідати свою маму, потрібно лише 2 години. Я приїжджаю потягом, затримуюсь на 10 хвилин і потім поспішаю назад. Коли моя дочка приїде мене відвідати, скільки часу їй це займе?
покажеш шлях. Я твій голос почую в своїх думках, моє серце також у твоїх руках. Поведеш мене, мій Боже, по нових стежках, і дороги твої здаються дивними, недослідженими, незбагненними. Але річ у житті я збагнув одну, що на світі тепер, мій Боже, я живу. Щоб йти за тобою, завжди йти до мети, йти за тобою, стирати старі сліди, йти за тобою, щодня мене поведи, дорогу мою, Господь мені покажи, всю мою долю в житті передбачив ти. Дав мені силу долини усі пройти, в житті насолода, і Боже, для мене ти. Йти за тобою, ти завжди мене веди. Господь так вчасно підіймав, перешкоди в житті не зупинять ні, бо сам Господь іде зі мною у всі дні мої. І коли я один навколо темрява, ти осяєш мій шлях, не боюся я. Боже мій, поможи з дороги не зійти, але йти за тобою допоможи. Йти за тобою, йти за тобою, дорогу мою, Господь мені покажи, всю мою долю в житті передбачив ти. Дав мені силу долини усі пройти, в житті насолода, мій Боже, для мене ти. Йти за тобою, ти завжди мене веди. Кожному із нас потрібна надія. І справжню надію дає тільки Господь. Якщо ви погоджуєтеся з нами, ми запрошуємо вас співати разом. За все, що він створив.
дає його рука. І тепер у нас є надія і життя. Хай живе одна надія, хай живе одна мета. Є у нас прекрасна мрія, ми побачимо Христа. Хай лунає наша пісня і об'єднює серця. Ще більше надихаючої музики та корисної інформації чекає на вас на нашому YouTube-каналі «За ефіру». Долучайтесь до наших Instagram та Facebook-груп. Побачимося наступного тижня. Па-па!